Із 1 квітня у нашій країні запроваджують не тільки паперові, а й електронні рецепти на рецептурні препарати. Саме тому ряд ліків, які були зазвичай у вільному доступі, у домашніх аптечках як дорослих, так і дитячих, потрібно буде замінити. То що ж обов'язково має бути вдома, аби надати допомогу дитині у будь-якій небезпечній для її здоров'я ситуації, до прикладу, підняття температури чи алергічних реакцій? Травми у дітей стаються будь-які, тому антисептики, бинт, вата, перев'язувальні матеріали, пластирі різних розмірів так само мають бути. Далі обов'язково засоби від отруєння, тобто сорбенти, обов'язково. Крапельки, вушні, бо у діток дуже часто бувають такі вушні болі, і до того, як мама ще звернеться до лікаря, щоб вона теж могла надати допомогу. У дітей часто бувають кишкові розлади, тому лікарка рекомендує мати у домашній аптечці пробіотики та знеболюючі. Обов'язково спрей від опіків має бути. В літній період, дуже діток часто люблять комари кусати, тому засоби, креми для від укусів комарів так само. Льодяники для горла можуть бути, або спрей для горла для обезболення. Для зберігання ліків спеціаліст рекомендує мати окрему коробку та тримати її у недоступному для дітей місці, до прикладу, на верхніх полицях або у закритій шафі. Якісь креми або спреї, в принципі, можуть зберігатися десь, або солодкі сиропи, які відкриті на холодильнику на боковій стінці. Варто уважно переглядати склад аптечки та стежити за термінами придатності, адже є препарати, які після відкриття дійсні тільки протягом місяця, приміром, вушні краплі. Є препарати, наприклад, солодкі сиропи, якісь відхаркуючі, все. Тобто мама обов'язково, коли відкриває, то має записати, коли вона відкрила, тому що вони теж мають свій термін зберігання. Там хтось там 3 місяці, 6 місяців, тому дивитися. Також варто відмовитися від звички скуповувати ліки про всяк випадок. Препарати необхідно купувати у разі потреби. Всі інші препарати, там мама не має лікуватися сама в аптеці. Має звертатися до лікаря і всі ліки за назначенням лікаря. Для безпеки лікар радить використовувати електронний термометр замість ртутного. Для діток, тому що нам діткам треба швидко міряти температуру, тому що ртутним треба сидіти 5 хвилин і не всі витримуються сидіти. Ну і треба обережно, бо ртутний, якщо ламається або падає, то це не дуже безпечно. Маючи ці препарати у своїй аптечці, ви будете готові до більшості можливих екстрених ситуацій в житті. Підходьте до складу аптечки відповідально. Так ви зможете зберегти свої кошти та здоров'я.